Доброго вечора, люди. Поки кожен поважаючи себе політик, блогер і ще низка експертів соціальних мереж друкували пости, присвячені олімпійському золоту Жана Болонюка, персоналізуючи перемогу на килимі, ситуація із Білоруссю у Токіо усе більше наштовхує на аналогії із диктаторською Кубою чи Угандою. Або ж вимогу угорської делегації про притулок у 65-му на Олімпіаді в Мельбурні. І ось чому. Белорусская спортсменка Максимова и легкоатлет Кравченко заявили, что не вернутся на родину. Предатель родины. Заявила про це Яна Максимова, яка відстоює зелено-червоний прапор у багатоборстві, і чоловік, легкоатлет Андрій Кравченко, у власному інстаграмі. І пояснили своє рішення досить просто. Надихнула їх ситуація із Тимановською, яку Соломіць намагалася депортувати назад до рідного Мінська. Але сьогодні про досягнення інших олімпійців, яких не розпізнають. Цюр Гаврищак, Вісті Кремля і, звісно, НАТО в хату. Іранець Джавад Фарухі нещодавно став золотим призером Олімпіади в Токіо у стрільбі із пневматичного пістолета на 10 метрів. Після чого розгорівся шалений скандал. Адже виявилося, що Фарухі не те, щоб спортсмен, а спортсмен дуже особливий. І з терористичним ухилом. Бо насправді він є чинним членом корпусу стражів Ісламської революції, який, о диво, визнаний терористичною організацією США, Ізраїлі та ще кількох країнах. По суті, золото Олімпіади взяв звичайний терорист. Тепер НОК вимагає надати докази і, ймовірно, медальки його позбавлять. І детальніше про це в останніх глобалайзах із Фарідом. А загалом чому тут дивуватися, якщо в Олімпійських іграх бере участь збірна цілої країни – терориста Росії. Та й олімпійці на Росії виявились особливі – золоті. Первыми встречающими стали родители олимпийской чемпионки. На протяжении всего времени, пока проходили игры, они могли видеть дочь только по телевизору. У вівторок триразова призерка Олимпиады в Токио Віталіна Бацарашкіна повернулася додому в рідний Омск. Абсолютно на 100%. Зустрічали Бацарашкіну із неймовірною помпою. Губернатор, квіти, фанати, а головне – віддану прихильницю відьмака, яка на змаганнях одягала медальйон школи кота, потішили народні артисти. В принципі, росіяни – люди багаті. Могли б і Генрі Кавіла на зустріч запросити, не розорилися б. А нами що? А нами нормально. Ми же русські люди. Тільки от в церемонії урочистого прийома вкралася досадна помилка. Пісню поставили геть не ту. В якому сенсі? В прямому. Замість цього треба було ставити ось це. Росгвардія, законність – оплот. Росгвардія. Гарантія свобод. Слухай, а вдало ти це вигадав? Я навіть спочатку не втямив. Молодець. Що ж тут розуміти? Бацарашкіній треба було одразу ставити відомчу музику та й решті олімпійців теж. Почти половину російських медалей на Олімпіаді в Токіо виграли рядові, сержанти, прапорщики і офіцери із армії, МВД і Росгвардії. Вот она чего. Так, Бацарашкіна – представник Росгвардії. І не просто представник. Віталіна Ігорівна Бацарашкіна – лейтенант Росгвардії. Але не Віталіною єдиною. Якщо взяти перелік переможців Олімпійських ігор від Росії у різноманітних дисциплінах, то фінал дещо прогнозований. Традиція зовсім не нова, йде корінням в СРСР, де існував спеціальний центральний спортивний клуб армії, в який відбирали найкращих військовослужбовців. Давали їм звання, квартири, машини, а вони за це гарантували перемогу Радянському Союзу в олімпіадах, футбольних чемпіонатах, баскетбольних турнірах і інших спортивних заходах. Існувала навіть страшна ворожнеча між сином Сталіна Василем і Лаврентієм Берією, який кожний мали по власному футбольному клубу з військовослужбовців і ставили один одному палки в колеса. Давай, підіймайся, радянський спорт. Коротше кажучи, радянські традиції цілком успішно дійшли до наших днів. І тепер виходить, що найуспішніший тренер олімпійської збірної Росії – це Віктор Васильович Золотов, глава Росгвардії. В принципі, логічно. Росгвардійці дуже і дуже спортивні. До спорту привчаються одразу на службі. Основна тренувальна база – вулиці. Найпопулярніша дисципліна – біг на короткі дистанції за мітингувальниками. Правда, не завжди виходить. Але хто і коли із нас не падав?
Гімнасти із росгвардійців теж непогані виходять. Ну а про стрільців мови немає. Стріляють росгвардійці краще за всіх. Сотрудник Росгвардії застрілив свого колегу. Сильні росгвардійці-олімпійці – це точно. От тільки знешкодити їх дуже й дуже легко. Бо, як показує практика, для того, щоб завалити будь-якого росгвардійця, достатньо лише одного – паперового горнятка. Лідер інстаграм-опозиції, недоотруєний Льошко Навальний, це той, що теперішній ліберал, а в колишньому Нацбол, сидить уже півроку. Привіт, це Навальний. Здавалося, пині в палацах можна заспокоїтися, але тут не до спокою. Адже думаєш, чи не добереться хто інший до голки Кащеєвої. Не те, щоб страшно, але спокійніше, якщо усіх пересадити. Ну, усіх посадити, можливо, не вдасться, але до цього прагнути принаймні потрібно. Колись на Русі соболина шкіра була замість валюти, а полювання на соболів – звичайною справою князівською. Цей дуже хоче примазатися до слави київської. Руської Анні, королеві Франції. Тому мещерське красне сонечко почало полювати, але на цю соболь. Мене звуть Любов Соболь. Хто забув про цю даму, то це як 100 років тому Крупська, але симпатичніша. Говорить різні промови, не переписуючи їх місяцями. Приностранне вмішательство, агенти, попытки повлиять, смотрите, смотрите. А що то за революціонерка, що не відсиділа? Принаймні вдома. Не покидать жилище с 22 до 6 утра, не посещать массовые мероприятия, не выезжать из Москвы, Московской области, являться в инспекцию трижды в месяц. Одним словом, орієнтувалася на підлітків, то й покарання, як для підлітків. На масові гулянки не ходити і сидіти вдома після 10-ї. По матюках там нічого не було. На 5 проїбаних рублів, а й приходиться один з***ний. Тепер Соболь уже не втече, якою б смішною не була стаття, за якою її судили. Бо мало хто знає, але це вона заважала російській владі боротися з коронавірусом. Преображенський суд Москви признав виновной екс-юриста ФБК Любов Соболя в подстрекательстве к нарушению эпидемиологических норм. З одного боку, логіка є. Всі ж пам'ятають, як у Данії боролися проти коронавірусу, знищуючи норок. Тут теж куницеві. Соболь хочуть зробити песець. Бо тут головне не переплутати. День ВДВ можна, десантуру зараза не бере. Фестиваль Алої Паруса теж нормально. В молоді побічок немає, імунітет хороший. Багатотисячна хресна хода – то взагалі діло богоугодне. Вилікуються кагором. А от в усьому винна Соболь, бо всі ці світіння ліхтариками до добра не приведуть. Єдина біда – для інстаграм-опозиції виходити з дому не обов'язково. Тому далі треба рішенням суду виробити Соболь-інтернет. Потім світло, щоб смартфон не заряджала і не світила у вікно. Хай протестує, як усі. Сидить з вимкненим світлом і шепче «Путін, уході!». Приблизно рік тому у Північній Кореї людям заборонили заводити собак. Військові силою забирали тварини з господарств та помешкань. За офіційною версією, причиною такого кроку стало те, що Кім Чен Ын назвав чотирилапих ознакою капіталізму. А от за неофіційною, через брак продукції собак просто відправляли на м'ясо. І коли пси закінчилися, поділитися їжею нарешті змусили корейську армію. У Північній Кореї, як відомо, був лише один пухкий громадянин – Кім Чен Ын. Але й Кім тепер не пухкий. От некогда масивної фігури не залишилося сліда. Лицо осунулося, ремешок часов сильно затягнут на зап'ясті. З моменту приходу к власті глава КНДР в середньому прибавляв за год 6-7 кілограмів і добрався до отметки 140 кілограмів. Журналісти вже предположили, що Кім Чен Ын мог походити з-за болезні. Чи то хвороба, чи то дієта – невідомо. Але те, що тепер разом із блискучим товаришем худнутиме уся КНДР – факт. Там і раніше не так, щоб дуже жирували, але зараз те, що на країну чекає голод, визнав навіть Кім. Північній Кореї загрожує голод. Про це з трибуни повідомив Сао Керманич авторитарної держави Кім Чен Ын. Він звинуватив в усьому неврожай і коронавірус. Попередивши громадян, треба готуватися до важкого періоду. Тож, аби у ці скрутні часи вірнопіддані не повимирали, Кім Чен Ын наказав нагодувати їх зі стратегічних запасів. КНДР і недостатка продовольствия була вынуждена задействовать запаси риса, предназначенные для военных на случай бойових действий. Рис з військового резерву роздаватимуть громадянам, яким не вистачає їжі, а також робітникам і сільськогосподарським відомствам.
Зрештою, на армії Північна Корея намагалась не економити, тож мало б вистачити на всіх. Але є один нюанс. Голод у КНДР перманентний. Ще 2 роки тому недоїдала майже половина країни. Тож є думка, що стратегічних запасів могло лишитись, як кажуть в Японії, в сенсі дуже мало і на всіх не вистачить. Тому потрібне диво. А хто створить його, це навіть не питання. Зрештою, давно пора було релігію оформити. Тож спочатку Кім Чен Ын нагодує усю країну 3 рисовими зернятками, потім вижене демонів капіталізму зі свиней, хоча звідки їм взятись у Північній Кореї, і не піддасться на спокусу Байдена в пустелі. Головне, аби діда з татом не воскрешав, бо тоді точно, як у японців кажуть, почнеться. Це був Юрга Верещак, Вісті, і не забуваємо про «Знаєм 24».